Якому б стилі ви не замислили свій сад, у садовому центрі «Флора Груп» завжди знайдеться дивовижний екземпляр і не один. Рослини ефектно розташувалися на торгівельному майданчику. Одні – демонструючи свою природну досконалість, а інші – досягнення селекції чи філігранну майстерність садівника. Хочу вас познакомить с весенней новинкой «Падуб Стевенс» на штамбе. Это вечно зеленый декоративный кустарник, высота штамба 2 метра, шаровидная формы. Это растение с восковым листом. Весной, как правило, при цветении он источает нежный аромат. В течение весеннего и летнего сезона на этом растении образуются зеленые ягодки, а в зиму они становятся ярко-красные, что придает декоративность этому растению. Дивлячись на падуб, не можна не відзначити його силу і в той самий час витонченість. До речі, новий сорт відрізняється відсутністю голочок на листях притаманних виду. В цей період володарі такої садової прикраси можуть одночасно милуватися і яскравими плодами, і багаточисельними, хоч і дрібними, але ефектними квітами. Помимо зеленого падуба Стевенса, в нашем ассортименте есть еще падуб вариегата. Его бело-зеленый лист и компактная форма станет украшением любого небольшого сада. Ошатні хвойні – декоративно-листяні культури добротної якості, випромінюють здоров'я та красу. Завжди будуть до місця сосни. Поки сад не одягнувся в зелень, вони пожвавлюють пейзаж. Коли ж все навколо розквітає, стають чудовим фоном для квітів і чагарників. А що може бути приємніше, ніж вдихати смолистий запах нагрітих сонцем гілок у літню спеку? Я хочу вас познакомить со своей любимицей. Это сосна Green Tower. Как правило, на нашем садовом центре это растение было представлено в средних размерах, 1,20–1,40 м. И сейчас у вас есть прекрасная возможность приобрести это взрослое растение, высота которого составляет 2,5 м. Придбавши чудових садових мешканців, важливо забезпечити їм відповідні умови та догляд. Не виходячи за територію садового центру, ви можете запастися добривами, засобами захисту рослин, садовою технікою, а для завершеності пейзажу навіть замовити газон у рулонах. Якщо на вашій ділянці поки що немає системи поливу, саме час підібрати обладнання. Мы работаем с лидером номер один на рынке, это компания американская Rainbird. У нас можно заказать любые виды полива, это все подбирается индивидуально под клиента. Вам не нужно тратить время на поиски оборудования для полива, так как оно все собрано у нас в офисе. И мы можем не только его вам продать, а установить, просчитать смету, сделать калькуляцию, проект и монтажные работы, это все мы выполняем. Стимулом для відвідування центру найближчим часом має послужити приємна акційна пропозиція «Флора Груп». Каждый клиент, который придет и приобретет растение, при этом скажет пароль «Наш сад 4 сезона», получит скидочку в размере от 3 до 5%. Весь спектр садових послуг в одному місці. У зручний для вас час. Ще й приємні бонуси співпраці. Ми ждемо вас!